Добрий день. Ви, напевно, звернули увагу, що на обкладинці до цього молого відео є портрет якогось чоловіка з бородою. Це американський журналіст на ім'я Бред Дрес. І я його взяв у якості ілюстрації от тих самих журналістів у Білому пальто, які на очевидні речі кажуть, що не все так однозначно. Вчора цей журналіст опублікував в газеті The Hill. А я нагадаю, це газета для американських сенаторів і конгресменів. Він опублікував статтю, хто підірвав каховську дамбу, ось три теорії. Ну, а далі, з виглядом незалежного експерта, він починає е, викладати свої думки з цього приводу. Е, ну, По-перше, пише, що обвал дамби на Дніпрі спричинив серйозну гуманітарну кризу. Хоча неясно, хто за цим стоїть. Ну, по-перше, називати реальну катастрофу гуманітарною кризою, я думаю, недоречно. Хоча ну, тут він може використовувати будь-які слова. А далі він пише, що і українські, і російські офіційні особи вказують один на одного, звинувачуючи протилежну сторону. Але жодних незалежних переконливих доказів проти будь-якої сторони на сьогодні немає. Ну, а далі починає. Розмірковувати, описувати оці ось три варіанти. Перший варіант, що це зробила Росія, Ну, про це говорять те, що Росія нібито збиралася перешкодити українському наступу, і для цього зробила підрив, щоб сповільнити український наступ, що Повінь таким чином створила нову берегову лінію і ускладнила пересування українських військ. Те, що Служба безпеки України перехопила аудіозапис розмови двох російських чиновників, де один пояснював другому, що на дамбі була саме російська диверсійна група, і саме вона це зробила. Ну і в якості ще доказу слава Богу, що він таке наводить, що Росія має велику хвіст. Там великий такий ширик дій подібних по знищенню української інфраструктури, інфраструктури, і таким чином Росія могла би це зробити. Ну і як ще скажімо, аргумент наводить, що саме Росія вже протягом багатьох місяців перебуває там на цій дамбі, контролює цю дамбу. Ну і таким чином, саме росіянам було б легче. Закласти вибухівку і підірвати цю дамбу. наводить він ще слова такого експерта Даніель Джонсон, яка працює в гуманітарних проєктах і вважається фахівцем з питань Росії і України. От вона теж підкреслює, що Росія має довгий досвід, довгий такий, скажімо, послужний список. Подібних нападів на українську інфраструктуру, тому це говорить на користь того, що це зробила сама Росія. Ну, а далі цей журналіст починає наводити аргументи про те, що це могла би зробити Україна. Ну, як він каже, що мотивація України для знищення дамби менш ясна, але Київ і раніше звинувачували у здійсненні. Підлих нападів він вживає саме слово «nefarious», що означає підлий, мерзенний, гнусний і тому подібне вот слова там «нечистивий». Щось про те, що Росія вже протягом багатьох місяців планомірно знищує цивільну інфраструктуру України, вбиває цивільних, обстрілює е, українські мирні міста. Е, він не вживає таких слів. А от те, що, що ж він розуміє під цим словом не Ферес? А тут він наводить такі аргументи: що, на думку США, не знаю на думку кого саме в США, саме українці стоять за нападом безпілотників на Кремль, за підривом газопроводу Північний Потік. І підривом відомих російських чиновників на території Росії. Ну, по-перше, я не пам'ятаю, щоб підривали російських чиновників, а підривали е конкретно одного із воєнкорів і бойовиків е Володимира Татарського. Причому е гіпотези по цей час є найрізні і одна із найпоширеніших, що це була внутрішня розбірка між різними кланами всередині Росії. І тому звинувачувати Україну в підриві одного конкретного бойовика, і видавати це в якості доказу того, що Україна могла би підірвати греблю Каховський ГЕС, ну це, на мій погляд, це натягування сови на глобус. Далі ті ж самі безпілотники, які літіли над Кремлем. Знов таки, хто саме їх запускав? Ясно, що ці безпілотники запускали в Підмосков'я, з Підмосков'я, тому що з України жоден би такий безпілотник до Москви би не долетів. і знов таки, це виявляється є аргументом того, на користь того, що Україна могла підірвати греблю Каховський ГЕС. Ну а тим більше дивний аргумент про газопровод Північний потік. Тут він посилається на слова такої собі Келі Влахос, це старший радник і редакційний директор інституту державного управління, яка каже, що сама атака на вот этот північний потік, в якому спочатку звинувачували Росію, що тепер, через кілька місяців, в цьому звинувачують саме Україну. Ну, по-перше, ви, напевно, чули цю гіпотезу, яка почала раптом гуляти по інтернету, що нібито якийсь український олігарх нібито орендував е в німецької фірми кораблік, і цей кораблік плавав якраз в тому районі, де потім підривали північний потік. І це нібито є доказом того, що це була українська диверсійна група, яка підірвала газопровід. От тобто оці от, е, плітки Келі Влахас видає за аргумент проти того, за аргумент за те, що сама Україна могла підривати північний потік. От. Ну і вона теж згадує і е, те, що літали безпілотники над Кремлем, і як вона підкреслює, що українські військові групи бойові. Проходять через російський кордон і здійснюють атаки на території Росії, тобто э, це Легіон Свобода Росії, а також Російський добровольчий корпус, це громадяни Росії, які на території Росії э, зі зброєю в руках відстоюють своє конституційне право на зміну влади і на демократізацію в державі. Вона це називає нападами українських військових і наводиться в якості аргумента того, що Україна могла підірвати греблю Каховський ГЕС для того, щоб знищити власне населення. Просто якісь вбивчі аргументи. Я походив по сайту цього самого інституту державотворення, подивився, про що вони пишуть. От. Остання їх стаття, яка була опублікована всього кілька днів тому, називається випробування Росії на Червоній лінії, може привести до фатальних результатів, і там вони починають розмірковувати про те, що Сполучені Штати постачають зброю Україні, і це може призвести до того, що Росія образиться і почне воювати проти Сполучених Штатів, і це може привести до фатальних наслідків, і тому, в якості того, що треба робити, вони кажуть, що треба допомогти Україні, щоб вона витримала і, типа, не закінчилась як держава, але це можна зробити без надання Україні нових наступальних можливостей. І можна це досягти дипломатичним шляхом. Так що про цей інститут навіть не бажано і говорити, от. але повертаюся до статті от того самого Бреда Дреса, такі аргументи він наводить в якості того, що Україна могла би підірвати власну греблю для того, щоб знищити купу власного населення, знищити інфраструктуру. Це при всьому при тому, що Росія це робить постійно і планомірно, а Україна акуратно намагається не зачіпати нічого з інфраструктури, веде постійно акуратні військові дії, а тут раптом бере і починає ламати все і вся, чого абсолютно не характерно для України. Ну то ладно. І далі він розглядає третій варіант, що гребля просто втомилась і розрушилась сама. Що нібито э, за, за час цієї війни туди неодноразово потрапляли якісь э, снаряди, э, і це призвело до того, що гребля вже стала нестійкою і, врешті-решт, просто взяла і обвалилась. Ну, як відомо, такі греблі роблять э, з таким запасом прочності, що вона має витримувати. Якщо поряд відбувається ядерний вибух, і вибухова хвиля від ядерного вибуху не в змозі розрушити таку греблю, і думати про те, що кілька снарядів протягом тривалого часу туди час від часу прилітали, і цього було достатньо, ну, це якось навіть не серйозно. Ми всі пам'ятаємо, скільки хаймерсів було по Антоновському мосту, скільки там зробилось врешті-решт в полотні дірок, але розрушити цей Антоновський міст так і не вдалося. А тут погреблі взагалі так не били, і раптом вона має розрушитися. Так що от такі аргументи наводять оцей журналіст. Правда, закінчує, він все ж таки, скажімо так, не дуже погано. Він наводить слова такого собі Майкла Кофмана, директора центру військово-морського аналізу, який каже, що обвал Дамбе, оцей от, навряд чи змінить динаміку на полі бою, що розлив Дніпра може мати вплив тільки в короткостроковій перспективі. Але далі динаміка розвитку війни залишиться такою самою. Як український наступ був задуманий, так він і буде здійснюватися далі. Так ось, до чого я це все веду? Ми звикли лаяти нашу українську журналістику, але насправді в американській журналістики, яка мала би бути взірцем. Теж вже давно не все гаразд. Ось тут, от, в правому верхньому куті є моє посилання на е, відео ще минулого року, е, де я розказував про те, як за е, опитуванням інституту Гелопа рівень довіри до американських ЗМІ впав до безпрецедентно низького рівня. Тому що дійсно. З'явилось багато журналістів, і навіть в е, колись респектабельних виданнях дуже часто починають е, очевидні, про очевидні речі казати не все так однозначно, а в той же час про речі, які дійсно ніким не доведені, і є дискусійними і спірними, починають видавати це як тільки одну із сторін, як доведений факт. Ну, Хоча б згадати е, оці от звинувачення Дональда Трампа з, в змові з росіянами, що, до речі, по сей час цитують і продовжують поширювати і чимало наших українських ЗМІ. Е, за ці поширення цих пліток, за статті про це досьє Крістофера Стіла. Е, Такі видання, як Нью-Йорк Таймс і Вашингтон Пост, навіть отримували пуліцировську премію як кращі матеріали на внутрішню американську політику. Купа газет грілась на цьому і поширювали тільки те, що як доведений факт, що Трамп є російським агентом. Як з'ясувалося, що це все є повна дезінформація, що ця фальшивка була замовлена штабом Хіларі Клінтон, здійснював її російський агент російський агент Ігор Дощенко, який тепер потрапив за це під суд, що дась виявилося фальшивкою, а починалося з того, що сама Хіларі Клінтон мала. мала непоганий бізнес з Росією, але для того, щоб якось протистояти Трампу на виборах 2016 року, придумала таку фальшивку, щоб саме Трампа звінувати в контактах з Росією. Ну і таким чином поховати свої зв'язки. Ну і що ми побачили: а то, що чомусь купа американських журналістів одразу відверту брехню. Почали поширювати, отримувати за це премію, і таким чином, потом потім вони дивувались, а чому впала довіра до їхніх видань. Зараз ветерани журналістики звертаються і до Washington Post, і до New York Times з пропозицією, що треба відмовитись від цих поліцейських премій. Які вони отримали за відверту брехню. Проте, обидва видання, як набрали до рота води і мовчать. А поліцировський комітет каже, що е, нічого тут такого немає, е, вони не навмисно, там не було злого умислу, тому премія залишається і ми не будемо цю премію відкликати. Ну, як ви пам'ятаєте. Україна вже кілька років вимагає забрати хоча б посмертно поліцеровську премію від американського журналіста, який заперечував Голодомор в той час, коли саме тут був Голодомор. І він це все бачив і знав це по понаслижки, а з перших вуст, саме з перших джерел. Але Пуліцеровський комітет так само каже, що. У нього не було злого умислу, А це значить, що він, він помилявся і помилявся щиро. Тому о, премія залишається. От е, от, сумна історія. І от такі от біле пальто, як цей журналіст, про якого я щойно розказував Бред Дрес. Саме вони пишуть і для сенаторів, і для конгресменів. І для політичного бомонду, і саме вони поширюють от таку от неоднозначність і сумніви в тому, що Україна робить, як Україна захищається, і кидають тінь на те, що роблять наші військові, І саме це, врешті-решт, можна привести до того. Що частина американських сенаторів і конгресменів скажуть, що не можна підтримувати ту країну, яка здійснює ось такі от жахливі злочини, маючи на увазі зовсім не Росію, а Україну. От така нова реальність. На все добре.